Вітаю усіх, хто дивиться телеканал МАР. Це програма «Діалог» в студії Катерина Сільман. І сьогодні наш гість – начальник управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго дня. Нашу розмову пропоную розпочати з такого питання, як медична реформа. Як вона триває в місті Миколаєві? Скільки людей підписало декларації з сімейними лікарями? Реформа первинної ланки завершена була 1 січня 2019 року, коли наші всі 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги, які протягом 2018 року стали комунальними некомерційними підприємствами, уклали договор з Національною службою здоров'я України. Завдяки цьому, що було профінансовано на кожного пацієнта, який уклав декларацію з лікарем, місто Миколаїв тільки на первинну медичну допомогу отримав додатково 47 мільйонів 59 тисяч гривень. Тому весь 2019 рік у нас всі ці питання, які пов'язані з первинкою, такі нагальні, вони були вирішені в минулому році. І просто вирішувалися питання, які такі робочі моменти, які стосувалися надання допомоги нашим пацієнтам. На сьогодні декларації уклало 66% населення міста Миколаєва, що взагалі в цілому відповідає середньому по Україні. По Україні також 66%. Всі ці дані, вони в відкритому доступі. На сайті Національної служби здоров'я України є. Тому ми на рівні нашої країни, поряд з усіма містами, сьогодні працюємо вже повністю на первинному рівні. На первинному рівні повністю Національна служба здоров'я взяла на себе забезпечення фінансування програми «Доступні ліки». Якщо у нас були в минулому році там затримка з випискою рецептів, то в цьому році цього немає, тому що фінансується воно напряму з Національної служби здоров'я України. Якщо в минулому році ми використали свої 13 мільйонів і нам кошти перерозподілялися з інших областей, то в цьому році такої проблеми немає. Всі рецепти, які виписані на первинному рівні, вони повністю були задоволені, і люди, які вже звикли протягом майже 2 років отримувати медичні препарати по програмі «Доступні ліки», вони їх отримують без всяких затримок, і проблем в цьому таких якихось немає. Навіть і звернень з цього приводу до управління охорони здоров'я практично відсутні. Весь 19-й рік ми займалися реформою вторинного рівня. І хочу подякувати, скориставшись нагодою, і меру міста Миколаєва Олександру Федоровичу, і депутатському корпусу за те, що все-таки виважено, дослухалися до тих проблем, які є в медицині, до тих нагальних питань, які були. І 6 червня було прийнято 2 рішення сесії про затвердження статутів і передавальних актів. І сьогодні у нас іде процедура юридичного оформлення наших уже комунальних некомерційних підприємств. Всі заклади міста Миколаєва, які надають вторинну медичну допомогу, стали комунальними некомерційними підприємствами. Таким чином, ми також готові до заключення договору з Національною службою здоров'я України. І ось вступаємо в переговорну процедуру для того, щоб ми могли визначитись і адекватно підійти на початок року до фінансування саме з Національної служби здоров'я України. Була така ситуація, що з 1 липня повинні були додатково оплачувати послугу. Ми також готові до цього в місті Миколаєві. У нас лікувальні заклади вторинного рівня надають дуже великий пакет послуг, який на 2019 рік повинна вже Національна служба здоров'я України сплачувати додатково. Тому я думаю, що як тільки буде даний старт цьому, то наші заклади охорони здоров'я також ще в 2019 році зможуть, крім субвенцій з державного бюджету, отримати додаткові кошти на розвиток саме закладів вторинного рівня. А ті пацієнти, які не підписали декларації, вони мають якісь проблеми в обслуговуванні в медичних закладах? Поки у них немає необхідності отримувати медичну допомогу, проблем у них ніяких немає. Ну, не звертається людина за медичною допомогою. Але я думаю, що це правильно. Сьогодні сам пацієнт повинен нести відповідальність за своє здоров'я. Він повинен пройти вчасно медичний огляд, він повинен бути щеплений, тому що, на жаль, майже 5-річна відсутність вакцин по централізованим поставкам, які були б закуплені за державні кошти, яких у нас не було, не дає нам сьогодні можливості мати 95-відсотковий колективний імунітет для захисту від тих захворювань, від яких ми можемо попередити щепленнями. Зараз
зараз у нас цієї проблеми немає. З кінця 17-го, весь 18-й рік, 19-й, ми вакциною забезпечені в повному обсязі. І сьогодні пацієнт, який заключає декларацію, автоматично лікар, яким з ним заключає декларацію, дивиться його щеплювальний анамнез і вирішує, чи необхідно цьому пацієнту зробити щеплення. Тому що, на жаль, у нас зустрічається зараз і дифтерія, якої дуже давно не було, з 93-го року, зустрічається і правець, також і хворіють і молоді люди, і люди похилого віку, які не були щеплені. Тому це обов'язок кожного пацієнта. Якщо пацієнта наступає невідкладний стан, йому буде надана медична допомога незалежно від заключеної декларації в повному обсязі. Він буде, якщо то інсульт, інфаркт, госпіталізований, пролікований, але при виписці цього пацієнта йому буде наполегливо рекомендовано заключити декларацію з лікарем. Зараз ми стоїмо на порозі електронного документообігу, введення в охороні здоров'я. Зараз візується, юстується наказ в Міністерстві охорони здоров'я, і навіть лікарняний лист, він буде з 1 вересня, як задекларовано, буде в електронному вигляді. Тому ми зараз дуже серйозно готуємося до цього. У нас на 2019 рік виділено 7 мільйонів гривень з місцевого бюджету на комп'ютеризацію наших закладів, створення робочих місць з програмним забезпеченням. Зараз цей процес завершується. Ми будемо поєднувати первинний і вторинний рівень. То навіть, на жаль, лікарняний лист, якщо пацієнт не заключить декларацію своїм лікарем, він не зможе отримати, тому що він не визначився з об'ємом надання медичної допомоги йому. Ви тому, сказали, звичайно, про комп'ютеризацію медичних закладів. Чи буде введена електронна картка пацієнта і з якого часу? Зараз ми до цього готуємося. З 1 січня 2020 року вона буде введена повністю. Зараз іде підготовчий етап. І на цьому підготовчому етапі уже дані на кожного пацієнта з його інформованої згоди заносяться в електронну базу даних. Але щоб розуміли наші пацієнти, що не буде вся картка перепечатана, відсканована, якщо там 300-400 листів, якщо людина достатньо відповідально відноситься до свого здоров'я, вона не буде вся в тому ж об'ємі, як є, введена. Будуть введені основні захворювання, які є в пацієнта, основна виписка і все це буде проведено по домовленості з лікарем, з яким заключена декларація, основні віхи, діагноз, по якому стоїть пацієнт, але в подальшому кожне звернення буде вже відображатися в електронному вигляді, і в електронному вигляді вся історія на пацієнта буде занесена. Все це буде захищено, тому що ми працюємо з провайдерами, у яких є всі на державному рівні захист. Ми вибирали його досить довго, допомагала нам в цьому, оскільки медичні працівники не є фахівцями в цьому напрямку, допомагала нам в цьому міська рада, відділ, який створений в міській раді, курував ці питання особисто Олександр Федорович, допомагав нам визначитися. Тому сьогодні ми можемо з повною відповідальністю сказати, що ми готові уже до того, щоб ми запровадили в місті Миколаєві електронний документообіг. По тим даним, які презентує Міністерство охорони здоров'я України, це очікується частина з 1 вересня 2019 року і повністю перехід на електронний документообіг з 1 січня 2020 року. Олександр Федорович нам в інтерв'ю говорив, що скоро в Миколаєві запрацює картка миколаївця. Чи будуть дві ці картки якось поєднані? Я думаю, що будуть, тому що найбільш достовірний, я можу так сказати, перепис в кавичках, іде саме в медичній галузі. Тому що це ті люди, які дійсно відвідують, які дійсно проживають на території міста Миколаєва. І це люди, які зареєстровані. Наскільки воно буде поєднано, якщо там будуть ті питання, які будуть якби залежати один від другого, але я вам скажу, що 26 березня у нас була нарада, то на цій нараді був присутній Лазарєв Дмитро Анатолійович, і всі ці питання ми також з ними погоджували, тому що ми розуміємо, що сьогодні електронний документообіг повинен бути зібраний в одному місті. У нас це буде в міській раді, буде стояти сервер, і люди відповідальні будуть знаходитись саме
там, я так думаю. Нещодавно ви на одній із нарад заявили, що в усьому місті автоматична протипожежна система є фактично лише в одній лікарні. Це друга дитяча міська лікарня. Скільки коштів потрібно, щоб таку систему запровадити в усіх лікарнях? І чи плануєте ви, що ці кошти виділять вам найближчим часом? Да, на жаль, ситуація, яка періодично виникає по лікувальним закладам нашої країни, свідчить про те, що дійсно цьому питанню свого часу належної уваги не приділялося. А враховуючи те, що життя пацієнтів, особливо пацієнтів, які знаходяться в невідкладному стані, там в відділеннях реанімації, воно завжди знаходиться якби під таким під загрозою, то якщо виникає екстрена якась ситуація, то повинна, звичайно, бути і автоматична пожежна сигналізація. Значить, ці питання ми піднімаємо постійно. Нами проведений аудит лікувальних закладів. На жаль, сума, яка необхідна для повністю створення по всім закладам автоматичної пожежної сигналізації, на сьогодні близько 24 мільйонів гривень. Деякі заклади у нас забезпечені цим, проводилася ця робота в попередні роки, всі нові амбулаторії, які відкрилися, трампунт, який буде вводитися в експлуатацію, там кругом уже автоматична пожежна сигналізація є. В цьому році було виділено 1 069 000 гривень на таку сигналізацію в міської дитячій лікарні номер 2, тому що ми розуміємо, що це діти, що там повинна вона бути. І деякі пологові будинки, в нас 3 їх є, також забезпечені цим видом надання невідкладної допомоги, саме в тому вигляді, в якому необхідно, завдяки тому, що попередньо виділялися кошти. Ми також розуміємо, що породілі, новонароджені діти, ми повинні реагувати негайно, якщо виникає така подія. Тому пологові будинки, я можу сказати, що сьогодні вони також цим забезпечені. В більшій, в меншій мірі, в деяких. І от другу дитячу лікарню ми закриваємо в цьому році. Що стосується інших закладів, на жаль, вони у нас без цієї сигналізації. Всі проекти, які в нас є, нами були передані всі об'єкти до управління капітального будівництва, тому що наші заклади не можуть сьогодні здійснювати такі роботи. Може, це і правильно буде здійснювати, якщо будуть виділені кошти, управління капітального будівництва. Всі проекти, які в нас є, всі були туди передані. Надіємось на те, що все ж таки колись ми дійдемо і до цієї проблеми, яка буде вирішена. Так, така система є важлива у зв'язку з тією хвилею мінувань, які були в червні в Миколаєві і повідомляли про мінування і лікарень, і пацієнтів евакуйовували. Як взагалі ось ця хвиля такого тероризму псевдо вплинула на роботу лікарень? Слава Богу, що ні в одному з закладів це мінування не було підтверджено. І я вважаю, що це було проведено таке масштабне навчання, яке виявило свої недоліки, тому що вони у нас є. У нас, наприклад, немає, якщо мінуються всі зразу заклади, то, як правило, схема евакуації, вона передбачає мінування одного, там, двох закладів евакуації в інші. Такого, як було в цьому році, в нас не було ніколи, що пацієнтів нікуди було вести, тому що абсолютно всі заклади були паралізованими. Але я хочу подякувати, користуючись нагодою, всім нашим головним лікарям. Відпрацьовано було все абсолютно нормально. Ми не втратили ні одного пацієнта у зв'язку з цими подіями, які відбувалися. Була налагоджена, дуже така злагоджена робота персоналу, коли і виносили цих пацієнтів, і забезпечували їх водою, і надавали невідкладну допомогу, тому що там були пацієнти. Що можу сказати, проблеми? Звичайно, якщо це йде оперативне втручання, і пацієнт знаходиться на операційному столі, то ніхто, не дивлячись ні на яке мінування, його там не кине до завершення оперативного втручання і, звичайно ж, нікуди не побіжить, залишивши його на столі. Тому це також говорить про те, що робота медичних працівників, вона не завжди там подякувана, але завжди несе за собою ризик якийсь. І в цьому також ми вбачаємо ризики. Люди, які знаходились на апаратах штучної вентиляції легень, також ми побачили, що таких людей, якщо вивести просто на подвір'я і не надавати їм необхідну медичну допомогу, то, звичайно, ці люди, ризик для життя їхнього дуже величезний. Тому ми зробили всі висновки з цих подій, які відбулися. Ми провели нараду у себе в управлінні. Всі ці
недоліки ми врахували в подальшому для того, щоб їх не допускати. Ну, будемо надалі відпрацьовувати цю ситуацію, тому що я так розумію, що це просто був урок і для нас усіх, але я не скажу, що були якісь дуже великі недоліки, виявлені під час отакої масової евакуації. Все працювало злагоджено, спокійно, врівноважено, і, слава Богу, ні одного людського життя ми не втратили у зв'язку з цими подіями. Ваш колега Олександр Дем'янов нещодавно повідомив, що травмпункт у лікарні швидкої медичної допомоги, очевидно, не відкриють до Дня міста, як це планували зробити напередодні. З чим це пов'язано і чи відомо вам, на якому етапі зараз відбуваються будівельні роботи, проходять? Мені дуже жаль, що такий соціально значимий об'єкт, як травмпункт, на який в 2018 році в повному об'ємі були виділені кошти, так і не запрацював, як того обіцяв підрядник. Підрядник уже декілька разів переносив терміни вводу в експлуатацію даного об'єкту. Остання з ними домовленість була така, що вони не використали в 2018 році 890 тисяч гривень. Ми ці кошти їм за попередньою з ними домовленістю виділили з бюджету 2019 року, і було обіцяно, що в першому кварталі 2019 року об'єкт буде зданий. По причинам, які залежать виключно від підрядника, об'єкт цей не був зданий, кошти ці були використані, і на сьогодні сума, яка знову ж таки озвучується підрядникам, вона також сума, з якою треба виходити вже третій раз на тендер. Це так за попередніми даними. Тому, звичайно, якщо це буде тендерна сума і не закінчиться все це до проведення процедури, все-таки прийдеться нам виходити, тому що зараз, знову ж таки, було вже проведено тільки за останні ці два місяці три наради під головуванням особисто мера. Ці питання курують і всі депутати наші, весь наш депутатський корпус, всі намагаються якось прискорити цю подію. Але, на жаль, те, що залежало від нас, як від управління охорони здоров'я, кошти були виділені, підрядником не були освоєні в 2018 році, в 2019 році ситуація ще погіршилася. Тому я навіть не знаю, як повинна розвиватися в цій ситуації, коли стільки людей задіяні саме в і зацікавлені в тому, щоб цей соціально значимий об'єкт працював. Я, чесно, думала, так уже надіючись на те, що все-таки підрядник дотримає слово, і в першому кварталі 2019 року ми будемо мати цей об'єкт. Тому всі питання сьогодні до підрядника, як він думає вводити цей об'єкт в експлуатацію, які в нього є для цього об'єктивні, суб'єктивні причини. На жаль, вплинути на цю ситуацію сьогодні практично не може ніхто. Дуже хотілося б все-таки, хоча б 19-му році. Чи можна притягнути підрядника до відповідальності якої за невиконані умови? Я думаю, що можна, і зараз ми стоїмо на тій грані, коли, мабуть, це буде зроблено. Тому що все-таки кошти виділені, сума немаленька, і всі містяни чекають цей об'єкт. Да. І неважливо, до Дня міста, не до Дня міста. Ви знаєте, міста. За, головне, ці два роки, да, за ці два роки, що я працюю, ми ввели три об'єкти в експлуатацію. Ні на одному об'єкті не було таких проблем. Це і амбулаторія в Широкій Балці, яка була введена 1 червня 2018 року. Вона працює, шикарна амбулаторія, обслуговує всіх жителів, комп'ютеризована. Там приміщення двохповерхове було побудоване з нуля. Була хатинка стояла, там звичайна сільська хатинка. З нуля було побудовано двоповерхове шикарне приміщення, і там працюють зараз і задоволені і мешканці, і задоволені працівники. Була введена амбулаторія Чкалова 93 в грудні 2018 року. Шикарне приміщення, шикарна амбулаторія. Всі кошти, які були туди анонсовані, вони не було перевищено ні на копійку все це. З підрядником порозумілися, в кінці року воно було введено. Введено було в березні місяці амбулаторія на Привольній 41/1, яка обслуговує жителів Ракетної Рощі. Також абсолютно не було ніяк. Були робочі моменти, звичайно, які ми вирішували, як люди ми домовлялися, але амбулаторія також була введена вчасно, додаткові кошти не потребували. Така ситуація в нас, на жаль, виключно з травмпунктом. Всі інші три об'єкта у нас без проблем,
Ми їх всі запустили, вони сьогодні працюють на благо мешканців міста Миколаєва, вони виконують свої функції. Мені особисто дуже жаль, що такий соціально значимий об'єкт сьогодні ми не можемо саме із-за таких непорозумінь, які від нас не залежать, вести в експлуатацію. Дуже жаль. Будемо сподіватися, що ця ситуація якось вирішиться. Вирішиться. Я вам дякую за цю розмову. Приходьте до нас ще. Дякую. Це була програма «Діалог», і сьогодні гостем нашої студії була начальник управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай.